У Києві сьогодні відбулась міжнародна конференція «Місцеве самоврядування. Основа європейської інтеграції та відновлення України». Її організувала Асоціація міст України. На неї були запрошені міські та сільські голови, депутати місцевих рад України та країн-членів Європейського Союзу, члени міжнародних організацій та інші представники органів влади. Участь у конференції в якості модератора однієї з платформ взяв і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Віталій Малецький подякував європейським партнерам за активну участь в роботі форуму та дієву допомогу українським громадам. Поки Збройні сили героїчно б'ються з агресором на передовій, завдання місцевого самоврядування – забезпечити гідне життя людей у містах нашої країни. Задля того під час форуму напрацювали конкретні напрямки допомоги Кременчуку та іншим містам у відбудові та відродженні громад.